Тут один депутат з простих людей від фракції блоку Петра Порошенка запропонував вибачитись перед Трампом за слова, що він перегляне позиції США щодо анексії Криму. Хочу запитати його, прикро, що він не присутній в залі, чи це є офіційна позиція фракції? Чи може ми визнаємо, що Крим було анексовано справедливо? Чи може ми визнаємо, що треба вибачитись перед Ліпен і Путіним? Треба робити висновки, чи це є офіційною позицією?